Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати, а також рада вітати нашу гостю Євдокимову Інгу Володимирівну, завідуючу методичним відділом обласного будинку художньої творчості. Доброго дня. Доброго дня. І якщо ще не зрозуміла, то сьогодні ми говоримо про заклади позашкільної освіти як всередки культури та мистецтва на місцях. Отже, саме в цих маленьких закуточках нашої області, де підлеглі Інги Володимирівни доносять до дітей культуру і мистецтво нашої країни, і процвітає осередок, який надає наснаги всім оточуючим доторкнутися до мистецтва українського і відродження культури. Так? Так. Отже, яким чином працює в нас ця система? І, ну, спочатку про серйозні такі справи, дещо порівняно з тим, що піде далі. І в якому напрямку ви працюєте, і взагалі в яких напрямках працює в нас в області система дошкільної освіти? Вона дошкільної, позашкільної? Позашкільна освіта. Ну, позашкільна освіта у нас в області працює, має чотири напрямки. Це чотири обласних центра. Туристсько-краєзнавчий центр, центр технічної творчості, екологічний центр. І обласний будинок художньої творчості, там, де працюю я, це напрямок художньо-естетичний, тобто художня самодіяльність і декоративно-прикладне та образотворче мистецтво. Художня самодіяльність – це, напевно, танці, співи, так? Вокал, хореографія. Вокал. Театральне мистецтво. Так по-науковому, я по-простому. Ну, в принципі, ви правильно кажете, це хореографічні колективи самих різних напрямів. І у нас чудовий бальний колектив «Нюанс», у нас «Адреналін» – дуже цікавий хореографічний колектив. Тобто, багато у нас в обласному будинку художньої творчості, хореографічних колективів, і вокальний колектив у нас так само є. Ну і, як я вже казала, декоративно-прикладне та образотворче мистецтво. Найбільше хотілося б звернути увагу на декоративно-прикладне і образотворче мистецтво, тому що, ну, бальників, хореографів, вокалістів ми бачимо на концертах, так? А як проводиться робота з тими дітьми, які вирішили прикласти руку в прямому смислі слова на розвиток нашої культури? Ну, система позашкільної освіти – це насамперед гурткова робота, і в рамках закладу позашкільної освіти, любого закладу, це є гуртки, в яких проводяться заняття в позашкільний час. Діти обирають ці гуртки за своїм бажанням. В чому така перевага нашої якраз вітчизняної системи позашкільної освіти? У нас добровільна основа, у нас дуже великий пріоритет виховного процесу, тому що якраз позашкільні заклади, вони виконують одне з основних завдань освіти. Вони виховують учнів почуття гідності, почуття любові до малої батьківщини. І виховують учнів вміння і бажання відроджувати народне мистецтво, розвивати його. Тому, які, перепрошую, особисті якості розвиваються при занятті? Ну, насамперед, це художній смак, це художня естетична культура людини, майбутньої дорослої людини. Вона починає розвиватися саме так яскраво по позашкільному закладі, тому що школа, вона так само має можливість розвивати, але позашкільний заклад має дуже великі можливості. Наскільки популярне, так би мовити, серед дітей заняття декоративно-ужиткового мистецтва? Ви знаєте, ми живемо в країні, в дуже щасливій країні, тому що якраз позашкільні заклади дуже, вони дітьми дуже часто обираються, і діти у нас дуже прагнуть чимось займатися, крім школи. Це дійсно так, і у нас дуже багато гуртків, яких дуже велика кількість вихованців. І у нас, і в області. Особливо, ну, у нас в місті є багато позашкільних закладів, а в області, де позашкільний заклад є одним, наприклад, на район, це взагалі великий осередок культури, там збираються діти, там збираються батьки, там проводиться дуже велика кількість заходів, яка приходить дуже багато місцевих жителів. Тобто це є свято, в певній мірі це є свято для всіх. Де ми можемо побачити результати роботи у гуртків декоративно-ужиткового мистецтва? Ну, насамперед, роботи декоративно-ужиткового мистецтва, образотворчого мистецтва, вони, як правило, висвітлюються на виставках. Конкурси, виставки.
Давайте про це детальніше, а не просто поговоримо, але ще побачимо. І зараз я прошу презентуємо вам ролик, в якому буде зображено фрагменти з таких виставок, а Інга Володимирівна нам розповість тим часом, як проводяться ці виставки, де і що можна побачити цікаво на них. Ну, хотілося б пояснити, це наш такий великий заход, масовий, він проходить у нас раз на рік, називається це виставка декоративно-прикладного та житкового мистецтва, це виставка обласна, назву має «Веселковий вернісаж». Ми приймаємо, як правило, роботи з позашкільних закладів на цю виставку, з шкіл, шкільних гуртків. Виставка є підсумковою, тобто це є робота позашкільного якогось закладу за рік. За результатами цієї виставки, а у нас результатів дуже такі багато, наприклад, в цьому році, в 15-му році, у нас була виставка, проходила в музеї імені Верещагіна, і було близько 2000 робіт самих різних напрямків, як народного мистецтва, так і сучасного мистецтва, декоративно-прикладного образотворчого представлено. І роботи переможців були направлені до міста Києва. Для продовження вони брали участь у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості «Знаєш свій край». Скажіть, будь ласка, саме про ці виставки. Отже, ви сказали, що також ви приймаєте на ці виставки роботи просто шкільних гуртків. Наскільки розгалужена система шкільних у цих гуртків? Ну, досить розгалужена. Наприклад, по позашкільній, по нашим позашкільним закладам я можу вам назвати цифру. У нас в цьому році працює 400 гуртків декоративно-прикладних і образотворчих, і навчається по області, по позашкільних закладах більше ніж 6,5 тисяч дітей. Які види робіт були представлені на останній виставці, наприклад? Кажете, сучасні, традиційні, а взагалі от роботи, ви можете відрізнити по фотографії, розповісти, що це за види робіт? Це м'яка іграшка, лялька-мотанка, як старовин, з врахуванням якихось старовинних народних вимог, так і сучасна інтерпретація, тому що нічого не стоїть на місці, з'являються нові матеріали, з'являються якісь нові варіанти. Ну от, а вік дітей, які роблять це? Взагалі-то в позашкільних закладах займаються діти віком від 6 і по-різному, до 18, деякі заклади вони просто можуть ставити собі в статут до 23 років. І повірте, є діти у нас саме різні. З маленьких. Ми бачимо ляльку мотанку. Це сувенірна лялька, інтерпретація народної ляльки. У нас оце є ковальство. У нас дуже багато цікавих гуртків. Взагалі-то це пластилін з веселинова. Це пластилином зроблено? Так. Оце ми зараз якраз бачимо роботи з пластиліну. Такі композиції, вони завжди займають місця. Соломка. Зроблена робота така в сучасному стилі з якимось використанням сучасних елементів. Ну, ми ще продовжимо насолоджуватись красою, адже ви проговорили про те, що деякі роботи відправляються в Київ. Це наступний етап якихось конкурсів чи виставок? Це наступний етап. Якщо оця виставка, що ми тільки що бачили, це обласна виставка, яку ми проводимо по області, збираємо роботи з області і з міста, то це вже всеукраїнська виставка. Туди ми певно, що відбираємо найкраще. І зараз я перепрошую, ми побачимо це найкраще і продовжимо нашу розмову. І як правило, побачимо роботи, які відправляються на Київ. Ну, це вишивка. Це авторська вишивка, будинок творчості школярів Миколаївського району. Це баштанський будинок творчості верба. Це вже призові місця і ці рушники. Це авторський стиль, це вишивка Пігур Ярослава Михайлія. Вона розробила вишивку на основі петриківського розпису. Первомайський районний будинок творчості. Ви так знаєте їх в лице всіх, так? Я знаю в лице, я знаю, навіть можу, взявши вишивку в руки, побачити стиль, це Снігурівка, побачити стиль і сказати від цієї роботи, хто її робив. Це образотворче мистецтво. Портрет Святого Миколая. Дуже гарна графіка у нас. У нас взагалі дуже сильні образотворчі гуртки. У нас надзвичайно сильні в місті керівники гуртків. От такі, бачите, цікаві роботи.
діти так малюють. До речі, колись Міжнародна комісія з питань позашкільної освіти, взагалі освіти, в 71-72 році вивчала всю творчість таку позашкільну у всьому світі. І от в Іспанії, наприклад, ще тоді місцевий викладач художньої школи, він запропонував малювати дітям, відійти від канонів, від малюнків з натури, і малювати лише під музику на свою яву своїми фарбами. Це має дуже часто і на наших заняттях ми користуємося цим методом. Певно, що воно класичну, реалістичну манеру не замінить художньої школи, але в деяких моментах це. І бачите, от коли творчі підходять, дуже гарні композиції виходять і в образи творчого мистецтва. Сучасна лялька, Южноукраїнськ, дуже цікава робота. Зараз крупи, оце аплікація з крупи. Це з крупи? Так, це якраз той варіант, коли кажуть, що народне мистецтво, може, набридло, може, це не сучасно, може, це не цікаво, але з сучасних матеріалів, але в основу, коли закладено саме вивчення народного мистецтва, робиться дуже гарні роботи. Оце призові місця в Києві, попередня робота, і ця, це таке ткацтво на сітці, тобто справжнє ткацтво, його дуже важко зробити і довго, а от таким чином викручується. Це папір, серветки, кольоровий папір, тісто, знов так само традиційний вид мистецтва, народний для України. Колись випікалися пташечки на благовіст. Так, бачите, робимо з тіста різні, розмальовуємо, і це ковальство. Ну, надзвичайний гурток, дуже набагато. Будинок творчості, центр позашкільної роботи Первомайського району. Деревообробка, Вознесенськ, місто Вознесенськ. Центр дитячої творчості. Вимагає неабияких навиків такі роботи. Ну, у нас керівники гуртків, вони, як правило, дуже високі професіонали, і вони знають свою справу, тому що в нашій системі працюють дуже багато років. У нас взагалі-то маленька, мало міняються кадри. Якщо людина прийшла, і це до вподобки. Якщо людина прийшла, попрацювала рік і лишилася, значить ця людина буде до кінця. І з дітьми, і з нами. Вязання гачком так само. Пластилін. Це пластиліновий живопис. Тут передані полутона, тона, кольорові розтяжки. Це, напевно, ще важче, ніж фарбами зробити пластиліном. Чи ні? Не знаю, не пробувала, але обіцяю, що в наступному році пообіцяла своїм дітям, що попробуємо. Квілінг. Бачите, так само, ну, квілінг можна інтерпретувати по-різному. І на основі такої народного мотиву птах зробити дуже гарну роботу. Ну, це вже серветки, це такий кольоровий папір, бісерна насип, аплікація з бісеру. Аплікація саме. Так, так. Батік має призове місце, тобто розпис по тканині, по шовку. Рівень наших робіт ви бачите в Миколаївській області. Ну, ми насолодилися цією красою, як і наші глядачі. А в мене питання, чи будь-яку дитину можна навчити робити щось руками таке гарне і безподобне просто? Навчити можна будь-яку дитину. А ось привити любов до своєї справи – це вже талант педагога. І це дійсно робиться у нас комплексні програми. У нас дуже серйозні викладачі. Вони працюють, я вже казала, не один рік. Вони підходять індивідуально до кожної дитини. Тобто це вже йде від душі, від того, що викладач їм передасть, керівник гуртка. А як ви самі як викладач, так ви викладаєте. І от як ви помічали, що в дитини дійсно є наснага і талант це робити? Спостерігала, зацікавлювала, грала. По-різному, в основному це йде дуже довге спостереження і підтримка якоїсь ситуації успіху, якогось позитива в дитині, постійна така стимуляція ситуації успіху. А чи буває так, що дитина от має бажання займатися, так? Їй подобається те, що роблять інші, але в самої, як то кажуть, руки не стоять, не може вона скласти це все. Як в цьому випадку ви працюєте, буває, що робите? Бувають, плачуть, по-різному буває. Працюємо терпінням, заспокоюємо, тому що керівник гуртка, він так само і якась друга мама, і заспокоюємо, і трошки граємо, і потихеньку, терпінням і роботою трошки допомагають. Працює ще дуже часто колектив. І якщо колектив дружний, і керівник зробив цей дружний колектив, то один одному допомагає. І вже вони якось в команді, а потім дитина й сама виходить
на кращий результат. Але, напевно, стільки щастя, коли все вийшло, щастя, так? Багато. І у батьків, і у дітей. Батьки, коли забирають дітей, і коли бачиш, і у колег своїх, і бачиш, що батьки забирають дітей з щасливими очима, то отримуєш позитив. Ну, і, напевно, ви займаєтеся, крім того, щоб навчити дітей, треба ще навчити і педагогів, про яких не раз ми говорили сьогодні. Які форми роботи проводяться з педагогами для того, щоб і дітям потім легше було, і їм робота була задоволення, так би мовити? Взагалі-то форми роботи з педагогами дуже багато. Це майстер-класи, це якісь такі масові заходи, де вони приїжджають і дивляться на рівень інших колективів. Є семінари, дуже велике значення, мають практичні семінари практикум. От. Зараз ми і подивимося, і ви нам розповісте, що це таке. Як правило, ми запрошуємо на семінар-практикум всіх керівників гуртків декоративно-житкового образотворчого мистецтва з області. І іноді приходять і керівники гуртків зі шкіл, які виражають бажання підняти свій рівень навчання. Співпрацюємо ми з викладачами Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Співпрацюємо з вузами, з вишами. І, наприклад, ну, якраз зараз відеоряд у нас іде про аплікації. Це як можна виразити через аплікацію з тканини сучасну якісь народні мотиви. Це аплікація з паперу. А оцей семінар, оце збираються керівників, така кількість. Навчають викладачі. Був у нас семінар дуже цікавий, коли ми робили якраз під Пасху мотиви розпису писанок, але робили це батіком. Тобто у нас робота з батіком, малювали ескізи. Для тих, хто не знає, що таке батік, що це таке? Розпис по тканині. Розпис по тканині. Починали з ескізів, натягували тканину на раму. І ось таке на виході у нас виходили писанкарські мотиви, але на тканині. Це руками викладачів. Самих викладачів під час семінару. Спочатку самі вчилися, а потім будуть доносити це вміння до дітей. Так. І, до речі, є... Наприклад, в області так само практикують дуже цікаві форми роботи, ну, але ми узнаємо дуже часто про ці форми роботи, ділимось. У нас є обласний метод об'єднання, де ми збираємось з колегами і ділимось своїм досвідом з якогось питання. І дуже цікаві речі, до речі, узнаєш. Ось недавно у нас був центр позашкільної роботи і метод об'єднання. Подивимося і послухаємо. Метод об'єднання проходила на базі Центру позашкільної освіти Жовтневого району. Була дуже цікава тематика – національне патріотичне виховання дітей та учнівської молоді засобами народної творчості. Це проходить таким, як то називалось колись, кустовим методом, кущом, коли на базу одного району з'їжджаються близлежащі представники близьких районів. Тобто, спочатку ми переглянули виставку Центру позашкільної роботи Жовтневого району. До речі, хочу сказати, що дуже високий рівень робіт, дуже високий рівень викладання в гуртках там і дуже цікаві напрями. Є ткацтво, є цікавий розпис, є гончарство, вишивка. Там працює Тетяна Пилипівна Заблоцька, відома, ви, напевно, чули це ім'я з вишивки. Витинанка, аплікація різна сама. І хочу сказати, що якраз вишивку Тетяна Пилипівна показала вже сучасні матеріали. Вони роблять, там була фотографія сумочки такі вишиті на основі сітки спеціальної. Ось застосування вишивки, казалось би, ну, народне мистецтво, а вже в сучасної формі одязі. Одягу. І ділилися досвідом колеги, і мене особисто зацікавив досвід представник районного будинку творчості школярів Березанського району. Розказали, що вони, наприклад, як роблять. Вони роблять на такій волонтерській основі безплатні, взагалі-то добровільні майстер-класи для всіх, хто побажає. Виїжджають. Так, для дітей чи дорослих? Для дорослих, дітей, всіх, хто забажають. Вони просто... Розсилають такий документ, де пишуть, який буде майстер-клас, який треба взяти, наприклад, бажаючому взяти з собою матеріал, голку, там стрічку, по петриківському розпису, фарби.
Вони виїхали на місце, навчили всіх бажаючих, і це вже йде якби навчання. Ми навчаємося і під час семінарів, ми навчаємося друг від друга під час метод об'єднань. Тобто дуже цікаві форми у нас навчання. І коли керівники отримують ці знання, вони вже певною мірою можуть їх пристосувати на місці, навчити один одного. І хотілося б ще почути відповідь, таку практичну, як від людини з досвідом, для батьків, які найчастіше нас дивляться у цій порі. Що робити батькам, які хочуть навчити свою дитину працювати руками, робити щось руками? Чи то хлопчик, чи то дівчинка. Адже саме цьому ви вчите дітей в своїх гуртках. Ну, батькам хочу порадити, що насамперед треба поцікавитись, який найближчий позашкільний заклад знаходиться в їх районі, тому що у нас є районні, це в Ленінському районі є, в Заводському районі, в Центральному районі є позашкільні навчальні заклади. Привезти туди дитину і просто поспілкуватися, ознати розклад керівника, які гуртки. Просто можна прийти і подивитися на пробне заняття. А дитина вже там сама вирішить, сподобається їй, не сподобається. Ну, як правило, у нас заходять діти і лишаються. Ми вже говорили про вікові особливості, так про вікові рамки заняття у ваших гуртках, їх фактично не існує. Але як, знову ж таки, ви самі викладач, з якого віку варто починати займатися декоративно-ужитковим мистецтвом? Ну, на мій погляд, з 6 років, тому що до 6 років це ще дитинка. Але якщо дитина талановита, можна і в 5 років взяти. Якщо дитина усидчива, спокійна і вона певно щось робить, і це помітно. Є у нас діти і 5-річні, саме ті, які працюють. Якщо дитина трошки ще не дозріла, то 6 років це саме так можна привести і займатися. Якраз і дрібна моторика руки, і річ розвивається, і якісь соціальні навички. Ну і взагалі-то рівень художньої культури дитина, яка відвідує роками позашкільний заклад, вона на виході – це вже зовсім інша дитина. Вона має більш переваги, ніж перед іншою дитиною, яка не відвідувала ніякі гуртки. Деякі батьки мають таке виправдання, що ми не можемо віддати свою дитину до гуртка, тому що це дуже матеріально накладно. Чи так це? Ну, матеріальні проблеми певні існують, це правда. Ми якраз в нашому позашкільному закладі дуже тісно співпрацюємо з батьківськими радами. У нас взагалі-то, якщо якісь кошти збираються батьками, це вирішується лише на батьківських зборах і батьківською радою. Тобто керівники до того відношення не мають. Вирішується, протоколюється, батьки вирішують, що потрібно в першу чергу, чи потрібно на костюми дати, чи на матеріали дітям. І це робиться лише загальною згодою. Тому що ці проблеми, напевно, були, є і будуть ще й далі. Тобто це затрати тільки на матеріали, які будуть використовуватись під час? Абсолютно вірно. Так, можуть бути на матеріали, тому що матеріали так само зараз не дешеві, і ті ж фарби, і ті ж нитки, це все коштує грошей. А там же якось, от, наприклад, в образотворчому гуртку можна скластися декільком батькам на якісь великі банки вже відти набирати. Тобто існує дуже маса способів, батьки шукають і в інтернеті, дуже продвинуті батьки, вони в інтернеті знайшли, а ми в магазині бачили за цю ціну, в інтернеті за іншу, і працюють з інтернетом. Ну, залишається тільки побажати вам успіхів в вашій роботі і від вас побажання вашим підопічним та тим, хто збирається до вас прийти. З задоволенням зустрінемо і батьків, і дітей. Приходьте до нас, я думаю, що ви у нас навчитесь дуже багато цікаво, навчитесь робити прекрасне. Всім здоров'я! Дякую, з нами в гостях була Євдокимова Інга Володимирівна, завідуюча методичним відділом обласного будинку художньої творчості. Це була програма «Це вас хвилює». До побачення, до нових зустрічей. Бажаємо вам прекрасного навколо!